Сьогодні ми зібралися, ми не працюємо. Сьогодні ми зібралися проводити акцію проти двомовності в Україні, проти закону 9073. Але ви знаєте добре, що в нас час люди пасивні. Їм не цікаво, що відбувається. Можливо, там десь вдома вони можуть сказати, так, ми не погоджуємось, ми проти. А насправді ходити на акції, щось зробити заради того, щоб врятувати нашу мову, вони цього не роблять. Тому сьогодні громадські організації, молодіжні крила різних політичних партій хочуть показати, що людей потрібно об'єднувати не під одним політичним прапором чи під багатьма, як ви бачили, часто робиться. Ми хочемо показати вам, що можна людей об'єднати з допомогою державних символів, так і повинно бути, і державного гімну. Тому давайте заспіваємо державний гімн і постараємося, і понадіємося, що люди, які тут ходять, приєднаються до акції. Ще братья украинцы, у